в Україні триває вже 100 днів. За цей час у Сумах загинуло 23 людини. Багато сумчан втратили домівки внаслідок ворожих обстрілів і бомбардувань. У нас 204 будинки постраждали на території міста Суми. Із них 57 будинків – це багатоповерхові будинки. На сьогодні 475 звернень вже по відповідним експертизам. Тобто ми 475 звернень опрацювали з відповідними висновками експертиз. Це стосується і капітального, на жаль, 51 об'єкт не підлягає відновленню. Ворог намагався знищити об'єкти критичної інфраструктури, аби лишити місцевих жителів без тепла, води, електрики та зв'язку. У нас була пошкоджена інфраструктура по теплозабезпеченню, по водозабезпеченню, по електрозабезпеченню. І на даний час я можу вам сказати, що у нас повністю все не відновлено. Аби відновити об'єкти інфраструктури в Сумах, необхідно щонайменше 80 мільйонів гривень, говорить міський голова. Ці кошти планують залучати з місцевого та державного бюджетів, а також міжнародних грантів. Поки виконують поточні ремонти. Комунальники не припиняли роботи і під час обстрілів. Початок війни прийшовся на середину опалювального сезону. Це ще були низькі температури, це ще була зима справжня. І я можу сказати, що персонал оперативний, весь персонал ремонтний залишився на своїх робочих місцях, оскільки це об'єкт у нас критичної інфраструктури, від якої роботи якої залежить тепло і комфорт в оселях наших містян. Комунальним підприємствам доводилось працювати мало не цілодобово, аби швидко відновлювати пошкоджені мережі і забезпечувати містян послугами. Дане хватало нам генераторів з потужністю. Після влучання підстанції пару днів зовсім була відсутня вода і мешканців Пришипського водозабору. І не вистачало цистерн, завдяки яким ми могли підвозити до лікарень. І знову ж таки дякуємо колективу, що понаднормово вночі під звуки сирен, тривог, артобстрілів віднеслися з повагою і вирішували всі питання. Комунальні підприємства залучали і до оборонної роботи. Вони надавали військовим та ТРО необхідну техніку та матеріали. Якби багато, наприклад, якби не було нас керівника шляхрембуду, який у нас, якби не було керівника міського водоканалу або електроавтотрансу на місці, то я вам хочу сказати, що ми б сьогодні з вами мали б іншу ситуацію в багатьох випадках. Це стосується і оборони, і евакуації, і забезпечення можливості користуватися водою і водопостачанням. Працівники КП «Електроавтотранс» у перші місяці війни безкоштовно перевозили пасажирів, а під час зелених коридорів евакуювали містян. Сум до Ромнів ми зустрічалися, на зустріч нам йшло взагалі три колони таких. Дві більш-менш спокійно, третя колона, чи пожартувати вони вирішили, чи не знаємо, що в них було в голові, вони понаправляли в наш бік свою зброю. В Полтаву вивозили людей, розповідають водії, а на зворотньому маршруті автобуси наповнювали гуманітарними вантажами. Після деокупації Тростянця і Боромлі «Електроавтотранс» допомагав місцевим виїхати з розбитих ворогом населених пунктів. Ну, а побачили підбиту їхню техніку, то, ви знаєте, дуже було, ми радувалися, що вони тут залишилися. Органи соціального захисту також не припиняли роботи, розповідає міський голова. Люди отримують гуманітарну допомогу, будівельні матеріали для аварійного ремонту будинків та соціальні виплати. Це всі стипендії по допомозі учасникам бойових дій, мешканцям старше 100 років, дітям, хворим на орфанні захворювання, допомоги почесним донорам України, чорнобильцям, категорія матеріальна допомога на оплату ЖКП окремим категоріям громадян, в тому числі і військовим. Лікувальні заклади міста перейшли на цілодобовий режим роботи. Наприклад, у лікарню Святого Пантелеймона привозили і військових, і цивільних поранених. Як правило, це множинні осколкові ураження тулуба, голови, кінцівок. Задіяні були лікарі-ортопеди, нейрохірурги, хірурги загальної хірургії.
Аби надавати людям допомогу, у закладі розгорнули одразу три операційні, а лікарі та медперсонал працювали по 2-3 доби. Екстрені бригади закладу виїжджали на виклики по Сумському району, минаючи ворожу техніку та блокпости окупантів. Ми їздили, ну можна сказати, під самим кордоном. Це були виклики і Юнакавка, і Біловоди, і Басівка, і Нова Січ, і Степанівка, і Бездрик. В той час, коли були обстріли, то люди, отак ризикуючи своїм життям, просто сідали, їхали і привозили цього хворого. Ми його там терміново оперували або там надавали іншу допомогу. Ну, в основному це були екстрені випадки. Цілодобово лікували і заспокоювали пацієнтів і медики дитячої лікарні Святої Зінаїди. Там п'ятюню, обнімашки, таким от чином. У двох підвальних приміщеннях закладу завчасно облаштували укриття. Перенесли сюди ліжечка, ми перенесли сюди штативи. Ми зробили запаси води для наших пацієнтів і для наших працівників. Також у нас були запаси їжі тут. 24 лютого у закладі лікувалось майже 100 дітей, зокрема 16 немовлят з будинку дитини. Мені за них дуже більше серце краялось, тому що у всіх діток є батьки, а вони були одні, і крім нас, у них тут не було нікого. І нам треба було, як була сирена, тривога, їх спускати сюди, їх забавляти. Вони дуже маленькі були такі. У підвалах лікарні прихисток надавали і маленьким пацієнтам, і їх родинам. Волонтери приносили ковдри, медикаменти і їжу. А лікарі, попри всі ризики, продовжували працювати. Швидку допомогу зустрічали, зустрічали з фонариками, тому що світло не можна було вмикати. Підтримували мамочок, діток, тому що їм було дуже трудно. Підвальні приміщення використовують і досі. За повітряної тривоги чи загрози артобстрілу лікарі та медперсонал одразу переводять пацієнтів до укриттів. Ми вже, до речі, спускаємося по часу швидше, ніж спецназ. Якщо спецназ за 10 хвилин, ми вже за 6 хвилин спускаємося. Швидко спускатися до укриттів навчились і медики пологового. Пані Ярослава працює акушером-гінекологом вже 44 роки, але приймати пологи у підвалі цьогоріч довелося вперше. Команда наша згуртована, дружна, всі лікарі, акушерки, медичні сестри, молодший персонал, всі працювали з віддачею, всі надавали висококваліфіковану медичну допомогу, психологічну допомогу родилям, породіллям, вагітним. Із 24 лютого у Сумах народилося 311 малюків, 162 хлопчики і 149 дівчаток. Під час бомбардувань міста та обстрілів пологи приймали у підвальному приміщенні, де медики облаштували безпечні і комфортні умови. Формували там пологові зали, операційно, формували місця для перебування вагітних жінок. Жінок, які щойно народили, треба віддати належне нашим пацієнткам, які в цей час, під час активних бойових дій, зберігали спокій, не піддавались паніці. Втім, сфера медицини, освіти та соціального захисту потребує сталого фінансування з міського бюджету. У квітні-травні надходження скоротилися до 25-32%, говорить міський голова. Десь 230 мільйонів ми сьогодні не отримаємо згідно тих показників, які планували при формуванні бюджету минулого року. Фінансова стабільність міста залежить від бізнесу. Підприємства поступово відновлюють роботу і повертаються до сплати податків. Натомість місто планує запустити програму підтримки підприємців, аби стимулювати бізнес до розвитку. Ми зараз розробили проєкт рішення про те, щоб всіх звільнити від оренди комунальної власності на території міста Суми, об'єктів комунальної власності нашої громади, щоб всі мали нульову ставку. Попри складну економічну ситуацію в місті, вдається забезпечувати добровольчі формування, які займаються обороною міста. На сьогодні добровольчі формування на території міста сформовані. Яка допомога сьогодні добровольчим формуванням? Це повністю забезпечення формою, це забезпечення матеріалами паливно-мастильними, це забезпечення також місцем розміщення. Добровольців забезпечують також одноразовою та щомісячною матеріальною підтримкою, надають пільги на житлово-комунальні послуги та проїзд у громадському транспорті. Загальна сума, яку ми вже на даний момент виділили нашим добровольчим формуванням із допомоги Збройним силам України, це 59 мільйонів. То, що ми не були кинуті міською владою, то однозначно, да? Тому що були посадові особи і питання, наприклад, забезпечення там пальним, блоками, тобто різними видами, що нам потрібно, нам все давали. Да? Давали максимально швидко.
Бійці територіальної оборони та добровольці одними з перших стали на захист громади зі зброєю в руках. Вони зустрічали ворожі танкові колони, обороняли стратегічні об'єкти, затримували та знешкоджували ворожі ДРГ. З мером був постійно, він може підтвердити, на контакті, що треба там, дзвонив Олександр Миколаївич на то-то, все він привозив там, і він другі люди привозили з його команди, от, по блокпостам. Війна ще не скінчилася. Ворог постійно нарощує сили на кордонах області. Але оборонці Сумської громади заспокоюють – готові зустріти ворога. Зараз вже більш готові. І на руках є чим зупинити цю орду. От кордону вони стоять, вони окапуються, але загрози вони такої не мають для нас. На одному участку з тої сторони, з Москальської, значить, розгружають техніку. От. Ну, ми ждемо, нам треба техніка. Ми ждемо, нам потрібна, ждемо з удовольствием, приватизувати треба. Дуже укомплектована військовими частинами, зброєю, глибина оборони. В принципі, вона йде на всю територію області. 24 лютого вже для Сум ніколи не повториться однозначно. Вірити у Збройні сили України, територіальну оборону та добровольчі формування закликає міський голова. Наполегливо працюючи кожен на своєму місці, ми зможемо спільними зусиллями наблизити перемогу. Всім разом приймати спільні рішення, допомагати, перемагати. СБУ викрила та затримала двох жителів Сумщини, які працювали на країну-агресора. За даними досудового слідства, під час тимчасової окупації області чоловіки, завербовані спецслужбою Росії, добровільно походилися виконувати завдання ворожих кураторів. Зловмисники проводили фото та відеофіксацію місць дислокації підрозділів ЗСУ, переміщення військової техніки, а також дані про розташування та режим роботи блокпостів. Чоловіків затримали та повідомили їм про підозру у держзраді. Зв'язок з кураторами зловмисники здійснювали через мобільні пристрої, дотримуючись заходів конспірації. У ході обшуків у помешканнях фігурантів правоохоронці вилучили комп'ютерну техніку, мобільні пристрої та флеш-носії, які містять докази протиправної діяльності.